Історико-культурний ландшафт Чернігова – один з головних кандидатів на потрапляння у список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО на рівні з валом та Спасо-Преображенським собором. Про це заявляють чернігівські історики та працівники музейної сфери. Переваги очевидні – мати у місті пам'ятку ЮНЕСКО – хороший магніт для туристів, а значить і грошей. До того ж, цей статус вбереже цей об'єкт від забудов, захоплень тощо. Кожна країна, учасниця програми ЮНЕСКО, має право подавати попередні списки кожен щорічно не більше двох об'єктів. Але один з них обов'язково має бути природний або культурний ландшафт. Тобто вони ставлять обов'язковою умовою, щоб крім споруд і крім будемо рити зразків містобудування, обов'язково подавали або культурний, або природний ландшафт. За словами Юрія Соболя, у поняття історико-культурного ландшафту можна внести території Чернігівського дитинця, Єлецького монастиря та Троїцького собору з Болдиною горою. За бажанням можна включити і простір міста між цими пам'ятками. Проблема лише в тому, що треба написати так зване номінаційне досьє, щоб ЮНЕСКО хоча б розглянули кандидатуру. А от в Чернігові за останні роки так і не визначилися, хто ж має його написати і якого саме номінанта туди внести. Як відомо, процес визначення номінації, процес включення об'єктів може займати досить тривалий час. І на сьогоднішній день відбувається така ситуація, що ми впорядковуємо території, які знаходяться навколо території заповідника, і юридично, фактично, ми не можемо безпосередньо виконувати роботи на території заповідника. За словами істориків, розгляд номінаційного досьє ЮНЕСКО триває в середньому 3 роки. Тому поки що єдиними чернігівськими пам'ятками, що входять до списку світової спадщини і то попереднього, залишаться Борисоглібський та Спасо-Преображенський собори.